Добрий вечір, телепрограма «Світогляд» вітає вас. А з гостею студії поговоримо про кар'єру скрипаля-віртуоза Василя Попадюка. Ось ми мали можливість почути золоту скрипку Канади Василя Попадюка. А з нами в студії шанувальниця скрипаля, відповідальна за зв'язки з громадськістю в компанії «Анкор», пані Діана Мерешко. Вітаю вас, пані Діано. Скажіть, будь ласка, коли ви відкрили для себе Василя Попадюка? О, це трапилося давно, бо я з Києва, і Василь теж з Києва. І я завжди мала нагоду ходити на його концерти і слідкувати за його творчістю. Бо Василь, як дуже обдарована дитина, він вчився в київській школі, музичній школі імені Лисенка для обдарованих дітей. Він її з успіхом великим закінчив і почав вчитися в консерваторії київській. І вже на останніх курсах він почав концертну діяльність дуже успішну. І він вже тоді мав дуже багато шанувальників свого таланту. Він дійсно унікальний скрипаль. Справа в тому, що грати на скрипочці – це треба мати абсолютний слух і мати пам'ять дуже гарну. І Василь це з дитинства має. Він народжений в дуже такій талановитій родині, бо музичний батько його, Василь Попадюк старший, як у нас кажуть. Тут він був відомий композитор, він сам грав на флейті пана, так звані, і мама його, Світлана, хореограф. Тобто він з дитинства був в такому музичному середовищі. І коли я переїхала до Америки, потім до Канади, до Монреалю, я там 3 роки жила, я відвідувала всі концерти Василя при нагоді, безумовно, і завжди його підтримувала просто. І що можна сказати? От Василь за ці роки, коли він іммігрував в Канаду, він виступав в різних країнах світу, перед королями, перед королевами. Що ви можете сказати? Наскільки зріс талант цього музиканта? Ну, безумовно, ми на Україні ми пишаємось Василем, тому що, ну, знаєте, грати перед для королеви Іспанії Софії чи там в країнах Європи, і він дуже знаний, бо він дуже емоційний, це дар Божий, безумовно. І віртуозність, і виконання його емоцій, така шалена енергетика, безумовно, дуже багато шанувальників в неї. І кожен раз, коли з бувшого Радянського Союзу приїжджають наші музиканти, дуже вони проходять, мабуть, важкий шлях. Вони вишкіл, Василь Попадюк теж пройшов вишкіл гри в ресторанах, де він, безумовно, мав шалений успіх і шанувальників. І кожен рік дає новий якийсь етап в розвитку кар'єри його, виконавчої кар'єри. Дуже важливий етап, я тоді жила в Монреалі, був міжнародний джазовий фестиваль, де він вже сам як віртуоз-скрипаль, і він мав вже свій колектив «Попадюк», і вони були шалені, мали великий шалений успіх. І тоді канадійська монреальська фірма записала повний концерт з цього фестивалю на диск і зробила великий крок в його кар'єрі, цей промоушен, бо він вийшов на більш високий рівень. А наступний шлях – це був минулого року, коли в Тусоні, це штат Аризона в Америці, там такий ярмарок щорічний проходить, де збираються всі телевізійні мережі компанії і відбирають дуже цікаві програми культурні. І програма «Цей концерт Василя Попадюка», він мав шалений успіх. І телемережа PBS в Баффало закупила той концерт, телемережа Китая закупили цей концерт. І вже цього червня PBS транслювала з Баффало сюди на Торонто, і Китай транслював, і в Іспанії були теж декілька концертів. Тобто телевізійні промоушні такі програми дуже важливі для музичної кар'єри. Це наступний більш вищий рівень, і Василь Попадюк тоді вже має рейтинг просто всесвітньо відомого скрипаля. Я згадала перед тим, що ви співпрацюєте з компанією «Анкор», яка займається, можна сказати, так розкручує кар'єру і хоче піднести його на зовсім новий рівень. Ваше завдання?
Я просто, як просто шанувальниця його таланту, я роблю промоушен, я роблю дописи, займаюся рекламою. Просто у Василя дуже багато друзів і шанувальників його таланту. І кожен з нас в міру своїх можливостей допомагає йому. Бо музиканти такого високого рівня, талановиті, вони дуже чутливі, вони дуже емоційні. Знаєте, і скромні. І скромні дуже. Василь в інтерв'ю дуже скромно поводиться, і він завжди дякує друзям, шанувальникам за те, що вони підтримують його талант. І тому я роблю це з відкритою душею і все, що в моїх можливостях. І наступні дописи, так. І наступні концерти Василя, де відбудуться? Так. І коли? Наступні концерти. Зараз він отримав, зараз він була Верховина наша відома, і він там виступав своїм ансамблем «Папа Дюк» з великим дуже успіхом. Потім він зараз дає концерти в Нью-Джерсі, в Америці. Потім він отримав запрошення з України, де він дійсно там всі знаний як золота скрипка України. І він буде виступати 21 серпня в Палаці України на щорічному фестивалі митців-українців. Це присвячений річниці незалежності України. Після цього він повертається до Канади, і тут будуть два концерти. Один із них 29 серпня в Гамільтоні і 30 серпня, в цю неділю, тут у нас в Торонто, в Assembly Hall Theatre. То я допомагаю теж з квитками, ми доставляємо квитки на замовлення за будь-якою адресою. Тобто всі його друзі допомагають йому на різних рівнях. Що б ви побажали нашому відомому скрипалю? Я щиро бажаю Василю здоров'я, великих творчих успіхів, бо він вартий того, і щоб наша українська культура, наші таланти були дійсно представлені на світовому рівні. Що ж, дуже дякую вам за сьогоднішню участь в передачі, за інформацію.